Ми зібралися у Свято-Покровському храмі, тут, на Солом'янці, щоб помолитися за військовослужбовців, тих, які віддали своє життя за Україну при виконанні службових обов'язків. Ми не будемо з вами восхвалювати їхнє життя, а завдання церкви і наше завдання із вами – молитися і просити Пречисту Діву Марію, заступницю всього християнського рода, нашу ходатайницю, щоб молила єдинородного Сина свого Господа, нашого Ісуса Христа, щоб Господь Бог упокоїв душі спочилих там, де спочивають праведні. Спасибі. Наших родных и близких.
ваши родные и близкие, наши друзья и сослуживцы погибли, защищая свою родину. Шлемкевича Богдана Васильевича, солдата. Белошкурского Валентина Васильевича, прапорщика.